Я вітаю вас. Сьогодні в нас в гостях голова Служби безпеки України, генерал-лейтенант Василь Малюк. Я вітаю вас, Василь Васильович. Доброго дня. Я, можливо, не точно знаю, але мені здається, чи не вперше ваша служба зустрічає своє професійне свято з таким безпрецедентно високим рівнем довіри з боку українців. Напевно, не в останню чергу завдяки тим успішним операціям, які так окрилюють українців і від яких ми так радіємо. З останнього 15 атак на 13 НПЗ в 9 регіонах Росії. Прекрасний результат. Скажіть, будь ласка, Василь Васильович, ефект від цих операцій, який для вас найголовніший? Економічний, військовий, геополітичний, моральний? Дякую. Безпрецедентний рівень довіри свідчить про нашу успішність і про те, що наша вітчизняна спецслужба стала повноцінною воюючою спецслужбою воюючої країни. Високий рівень довіри народу також свідчить про те, що ми і є частинкою народу. Ми працюємо, виходячи з загроз і з задач нашого Верховного Головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського. Відносно тих атак на НПЗ, дійсно, відбулося ряд вдалих відповідних реалізацій по території ворога. Хочу підкреслити, що саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет. Це фактично третина їх бюджета. І левова частина їх військового бюджета. Що ми маємо зробити? Зрозуміло, що ми маємо максимально мінімізувати ці надходження до бюджета і автоматично десь і перекрити кисень пану Путлеру. Власне, цим ми і займаємося. Тому проведено ряд успішних операцій відповідними дальнобійними так званими дронами. З зрозумілих причин я не буду зупинятися на деталях тактико-технічних характеристик їх назв. Ми вже на 12% мінуснули і видобуток, і переробку. Взагалі, з 1 березня навіть їх прем'єр Мішустін заявив, що вони офіційно повністю зупинили експорт бензину. Тому ми продовжуємо працювати, а країна-бензоколонка продовжує палати. Слід відмітити, до речі, що поряд з нами тут і інші сили оборони також працюють. І колеги з ГУР на цьому напрямку успішно працюють, і колеги з ССО, і інші. Чи палатимуть вони й далі? Звичайно. Нехай очікують на чергову бавовну. Продовження ваших успішних операцій, Кримський міст. Звісно, Служба безпеки вже двічі била по Кримському мосту і навіть частково вивела його з ладу. Чи залишається Кримський міст пріоритетною ціллю СБУ? Свого часу ми мали відповідне завдання від президента України щодо перерізання логістики, військової логістики ворога на тому напрямку. Власне, і було проведено дві успішних операції. Зараз ви маєте зрозуміти, що вони його не використовують для постачання зброї, засобів ураження і так далі. До успішних наших вражень за добу там проходило від 42 до 46 потягів, які возили зброю і боєприпаси. Сьогодні там за добу їх йде 4-5. Чотири з них – це пасажиропотік, один з них – це товари загального вжитку. Тобто ворог взагалі не використовує сьогодні міст для постачання зброї та засобів ураження. Автомобільне сполучення рухається наступним чином. Автомобілі їдуть реверсно, вага їх має бути не більше 3,5 тонн. Проте росіяни працюють над тим, щоб його повноцінно відновити. Наразі там пошкоджені опори і так звані бики, на яких вони стоять. Коли їх вони відновлять, можливо, потенційно вони знову все-таки почнуть тягнути туди свій, вибачте, боєкомплект. Тоді, власне, ми в черговий раз скажемо їм привіт. Всьому свій час, давайте не прискорювати події. Дякую. Давайте не прискорювати, але чи є потенціал знищити його повністю? Потенціал, звичайно, в нас є. Василь Васильович, відомо більше інформації про другий удар по Кримському мосту. Але от про перший удар, я так розумію, інформації було мало. І я так розумію, що ви готові поділитися якимись деталями саме про цю операцію. Поділимося, але лише окремими деталями. Так, всього оперативного задуму розкривати, зрозуміло, ми не будемо. Хоча він уже і реалізований. Розробкою даного оперативного задуму і реалізацією ми зайнялися ще в березні 22-го року. Ну і успішно ми його реалізували 8 жовтня того ж року, на наступний день після дня народження Путлера. Так.
Це була непроста реалізація, непроста розробка, і багато тернистих шляхів нам прийшлося пройти, щоб все успішно завершити. Працювали ми СВП, саморобними вибуховими пристроями, які були закамуфльовані під рулони з плівкою. Плівка – це та група товарів, яка органічно їхала сезонно в Крим восени 22-го року, оскільки температура повітря падала, і люди вже в теплицях починали вирощувати якісь там свої овочі. Так, використовували ми гексогенову суміш спеціальну, її загальна вага була майже 14 тонн, в тротиловому еквіваленті це 21 тонна. Була використана надскладна потрійна взаємодублююча система детонації. До речі, спрацювала третя, оскільки перших дві нам дійсно ребами збили русаки, оскільки там працювали потужні реби. Ну і ви всі пам'ятаєте той пекельний для ворога ранок, коли відповідно вдало ми реалізувалися. Тому це певний перший етап тієї операції по Кримському мосту. І я вам скажу відверто, саме після цієї операції топові керівники західних спецслужб мене сказали просто: ви кращі, ми знімаємо капелюхи. Ми теж знімаємо капелюхи, Василь Васильович. Це дякую. Від українців вже слава вам дякую. Україні. Героям слава. Василь Васильович, ну давайте так, кораблі Чорноморського флоту, Кримський міст, бавовна на нафтопереробних заводах. Я так розумію, Служба безпеки у війну почала займатися не зовсім притаманною її діяльністю, успішно займатися. І скажіть, будь ласка, як війна змінила ваші пріоритети, ваші завдання і який сьогодні найголовніший ухил діяльності СБУ? Дякую. Служба безпеки України входить до Сил оборони України. І я не зовсім погоджуюсь, що це не притаманна діяльність, оскільки ми пліч-опліч з іншими силами оборони, з ЗСУ, з Нацгвардії, з прикордонника, з ГУР, з усіма, ми боронимо нашу неньку Україну. Сьогодні ми працюємо на лінії фронту, працюємо в самих гарячіших локаціях, від острова Зміїний до Авдіївки. Ви маєте зрозуміти, що на постійній ротаційній основі працює наш особовий склад і Центр спеціальних операцій військ. Контрозвідка. І зараз, в тому числі, інші підрозділи, в тому числі регіональні, вони працюють там в відповідних ротаціях. Багато всього ми робимо на лінії фронту. Яскраво свідчать приклади у вигляді результатів. Лише за минулий рік понад 500 танків, за понад минулий понад 200, а станом на сьогоднішній день з початку війни 809 танків. Нещодавно в нас був ювілей, 800 танків було успішно знищено. Це все відповідно з відеопідтвердженнями. Окрім цього, це інша бронетехніка, реби і так далі. Це безпосередньо на лінії фронту. Взагалі, ми ділимо на декілька категорій в залежності від відстані, на яку ми працюємо. Це лінія фронту і до 20 кілометрів, від 20 до 40, від 40 до 120 і 120+. Під кожен цей напрямок і цю дистанцію є люди і є відповідні засоби. Там, де 120+, це, по суті, дальнобійні ті операції, за які ви питали, де удари по НПЗ, але окрім ударів по НПЗ, в нас багато трофеїв у вигляді їх ПВО, літаків, гелікоптерів, аеродромів і так далі. Тому таким чином ми працюємо. Проте є і 40 кілометрів в глибину до нас, в тил, де працюють наші хірургічні команди, логістичні групи і так далі. Проте більш детально я, вибачте, розповідати все-таки не можу. Окрім цього, багато інших напрямків. Це в тому числі й диверсійний напрямок. Тут ми можемо багато там розповідати, розмовляти. Як приклад, там в Білорусі спрацювали аеродром Мачулищі А-50, російський ворожий літак, який здійснював глибоку радіолокацію по території України. Він був відповідно диверсійно відпрацьований і була пошкоджена радіолокаційна система і виведена абсолютно назавжди з ладу. І так далі. Тобто А-50 це теж? А-50 минулого року Мачулищі, аеродром в Республіці Білорусь. Хірургічно спрацювали по антені. Оперативний склад служби на своєму сленгу «сковородка» її називали. Це на 50-му, пам'ятаєте, так, зверху. Як тарілка. Так, тому два відповідних наших ударних дрони, вони нанесли успішне вогневе враження. І багато всього іншого, але нам не вистачить часу, щоб говорити про ці диверсії. Проте ми зупинимося на окремих інших
деталях. Проте все-таки акцент на контррозвідку. Контррозвідка залишається серцем нашої спецслужби. До особового складу доведений мною такий принцип, що кожен оперативник СБУ може називатися оперативником СБУ повноцінним після того, якщо він задокументував держзраду або інший злочин проти основ національної безпеки. І, власне, всі сьогодні над цим працюють. Але є багато інших напрямків. Це і кібербезпека, це і боротьба з системними загрозами управління. І боротьба з тероризмом, і так далі, і так далі, і так далі. Ми про це обов'язково поговоримо. Обов'язково ми в процесі зараз так, детальніше звісно. Поговоримо. Василь Васильович, ну окрема гордість Служби безпеки, звісно, це морські дрони. Мені дуже подобається назва Sea Baby. 11, якщо я не помиляюсь, 11 кораблів Чорноморського флоту уражено саме цими морськими дронами. Взагалі це неймовірний результат. А як взагалі народилася ідея використання дронів на воді? Ідея народилася, знову ж таки, в ході виконання задачі Верховного Головнокомандувача. Стояла задача припинити домінування Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря і створити правильні безпечні умови для функціонування нашого зернового коридору. Власне, ми її почали втілювати, розробляти і самі дрони, і відповідні оперативні задуми. Був підібраний колектив з числа фахових моряків, айтішників, інженерів. І на базі Служби безпеки України ми почали створювати відповідний продукт. І народився, власне, дрон, який ви в тому числі сказали, Sea Baby. Сьогодні це як наш флагман. І використовується він не лише в режимі камікадзе, а також і для інших багатьох відповідних задач. Окрім того, використовується також морський надводний бойовий дрон типу «Мамай». Дійсно, успішно вогнево вразили 11 кораблів, успішно вразили свого часу і Кримський міст, і попереду також дуже і дуже багато у нас успішних реалізацій. Але всьому свій час. Ну і якщо ми говоримо за морські дрони і за морський бій так званий, то варто згадати і колег з військово-морських сил, оскільки вони працюють з нами пліч-опліч, і кожну морську відповідну операцію на пункті бойового управління її проводить пліч-опліч зі мною очільник ВМС адмірал Неїжпапа. Крім того, на цьому напрямку дуже ефективно працюють наші колеги і побратими з ГУРМО. Скажіть, будь ласка, наш ворог любить казати, аналогів нет. Взагалі є такі морські дрони в світі? Ну, ми не будемо повторювати слова ворога по відношенню до наших дронів, але їх в дійсності немає. Ви праві. Я так розумію, що успішні операції Служби безпеки на морі якраз призвели, напевно, або спровокували останню заяву Росії, що ми починаємо захищати свій Чорноморський флот. Тобто вони що, раніше його не захищали? Як ви для себе розумієте цю заяву? Я всі їх заяви розглядаю як фейк і популізм, буду відвертий з вами. Зрозуміло, що ми ніколи не повторюємося. І якщо вони десь видозмінюються в своїй обороні щодо наших морських дронів, то зрозуміло, ми йдемо на крок попереду. Всьому свій час, ви все побачите. Дякую. Оскільки ми вже заговорили про Росію, там нещодавно відбулися псевдовибори з приголомшливим результатом. І як пишуть міжнародні оглядачі, цей приголомшливий результат в лапках Путін хоче використати для затяжної війни. Як ви вважаєте, оця псевдоперемога, вона може означати для України ще більшу якусь загрозу? Ця псевдоперемога – це лише чергові томи в ході документування всіх тих злочинів, які вчиняє Путін і вся його команда. Проведення їх псевдовиборів на наших тимчасово окупованих територіях – це вже є відповідним злочином. Та явка і ті результати, які вони намалювали, були відомі нам ще до цього. Це все фіксувалося і сьогодні це все лягає в матеріали відповідних кримінальних проваджень. Тому всьому свій час вони будуть відповідати і по закону, і по моралі. Чи вдалося Службі безпеки зруйнувати міф про непохитність і могутність російських спецслужб? І чи вдалося контррозвідці, про яку ви вже сьогодні згадували, вичистити російську агентуру всередині України? А її було чимало, я так розумію. Я б недооцінював ворога і дійсно скажу, що вони є сильними спецслужбами. Проте ми їх обіграли по всіх ключових напрямках. Відповідним маркером нашої результативності є навіть результат за минулий рік – це виявлених 47 агентурних мереж. Це 47 відповідних організованих форм вчинення злочинів
проти національної безпеки на території України. Це агентурні мережі за участі, це різнокаліберні агентурні мережі. Від тих, де діяли діючі народні депутати, до тих, де діяли окремі представники сил оборони. Якщо ми там перейдемо, знаєте, до конкретних прикладів, то, наприклад, це законсервована група молодиків радикальної спрямованості, яка діяла в Київській області, яка по завданню ФСБ пройшла курси операторів бойових дронів, які придбали ці бойові дрони. І в момент, коли вони готували уже диверсію у вигляді знищення нашого Петріота, ми їх затримали. Або ж інша група, яка діяла на території Одещини і збирала інформацію, і передавала ворогу, і організовувала ракетні обстріли, її куратор, резидент так званий, перебував на території Придністровської Молдавської Республіки. Нам вдалося в ході відповідної контррозвідувальної гри витягнути на підконтрольну нам територію, затримати його. І сьогодні він вже дає викривальні покази і, відповідно, покази відносно великої кількості одеситів, які затримані і які працювали в дійсності на ворога. Це в тому числі агентурна мережа, де діяли окремі нардепи, і Дубінський, і Дерка, і курував її перший заступник Грухиша Алексєєв, генерал-лейтенант, до речі, який є уродженцем Вінниччини, який любить борщ, сало і цибулю в дійсності, але живе і працює на ворога. Але зрадник. Так, і координує діяльність ворожих спецслужб на території України. 9,5 мільйонів доларів він особисто видав резиденту на псевдоветеран, який сьогодні ув'язнений у нас, який детально дав покази, хто ще робив, який пройшов всі поліграфи. Окрім цього, в матеріалах повністю негласні розшукові технічні протоколи, які задокументовані відповідно до чинного законодавства, і Державним бюро розслідування, і НАБУ свого часу долучилося до даних напрацювань, ну і, зрозуміло, Служба безпеки України. А також багато-багато інших. Я серед особового складу називаю це справжніми гадюшниками. І кожну, вибачте, таку гадюку ми маємо задокументувати. Сьогодні підхід в документуванні злочинів проти основ національної безпеки, він є наступним. Ми маємо виявити всіх і задокументувати всю мережу, а не одноосібного держзрадника. І тут використовується досвід, який свого часу ми здобули в ході документування транснаціональної злочинності. Там, де ми вводимо в злочинні групи своїх конфідентів під 272 статтю кримінального процесуального. Це складні оперативно-технічні заходи. І сьогодні це дає свої плоди. І дуже важливо, коли я бачу, що саме молоде покоління, отой особовий склад від лейтенанта до майора, оця молодь, і вони як губка вбирають оцей бойовий досвід. І я розумію, що є ті, хто не дасть ворогу, розумієте, пройти повз нас. До речі, якщо ми говоримо за агентурні мережі, то все-таки потрібно сказати не лише за процесуальну складову, досудове слідство і ворожих агентів на лаві підсудних. Це взагалі, мабуть, ну знаєте, відсотків 20 від контррозвідки. В дійсності контррозвідка в чистому вигляді – це багатоетапні контррозвідувальні ігри. Це створення потенційних, якісних, подвійних агентів. Це активні контррозвідувальні заходи і багато-багато всього іншого. Тому ми над цим постійно працюємо, але це саме вже та частина контррозвідки, вибачте, за яку я говорити не можу. А ті легалізовані матеріали і легалізовані речі, де окремі негідники вже ув'язнені в кайданках, то я вам за них розказав, це результат у вигляді виявлених агентурних мереж. Проте, знаєте, якщо ми говоримо за агентурні мережі, обов'язково потрібно сказати не лише за агентурне проникнення, так, сказати за технічне проникнення. Сьогодні у нас війна IT-технологій. І повірте, ворог тут не пасе задніх. Більше 1700 ворожих технічних проникнень до наших сил оборони виявив наш ДКІБ і військова контррозвідка з початку війни. Я вам поясню, що це таке. Ворог використовує так звані ШПЗ, шифровані програмні закладки. 7 різновидів їх встановлено нами з початку війни. Вони дистанційно впроваджують їх в будь-який мобільний термінал типу Android.
Після цього ворог в онлайні здобуває інформацію. Це не лише те, що знаходиться в месенджерах в того, хто користується даним телефоном чи комп'ютером, а це в тому числі варіант підключення в онлайні і прослуховування всього, що відбувається. Тобто, якщо у мене Android, ворог може туди внідріться і так, використати мій телефон, так? Є певний перелік заходів безпеки, так званих заходів для підтримки відповідної гігієни, які потрібно вживати, щоб ворог цього не міг зробити. Але така велика кількість цих шлюзів, цих проникнень нами виявлена. Проте ви маєте розуміти, що це постійний маховик, він крутиться, ворог проникає до нас, а ми проникаємо до них. І велику кількість оцих матеріалів проникнень ми банально бачимо з їх інформпотік потоків, бо ми там живемо. Ну, зрозумілих причин, всіх деталей я розповідати не буду, але це надважливий відповідний напрямок. І навіть президент Володимир Олександрович Зеленський свого часу згадував, що і під час певних планувань контрнаступу у нас дійсно були ситуації, коли ми в ході перебування і слідкування за ворожими інформпотоками помітили певну кількість інформації щодо наших планів у ворога. Терміново вживалися заходи щодо зміни плану, а ворогу давалась там відповідна порція, вибачте, дезінформації через контрольовані канали. Ну, але вже більше я тут сказати не можу. Працюємо, повірте, ми тут дуже і дуже ефективно 24/7. Цікаво, окрім цього, інші не напрямки, але ви предметно запитуйте, і я буду давати відповідь. Добре. Василь Васильович, вас призначили на посаду голови Служби безпеки 7 лютого минулого року, 23-го. Тоді ви заявили, цитую, що серед першочергових завдань на посаді буде очищення СБУ, боротьба з колаборантами і зрадниками всіх рівнів. На жаль, були зрадники і в самій службі. Чи задоволені ви очищенням самої служби, чи процес триває досі? На жаль, вони були, але на щастя, саме особовий склад, і я, зокрема, ми їх виявили і затримали, і продовжуємо це робити. Багато їх це було. Надважливий пріоритетний напрямок. За перший рік перебування мого спочатку в статусі ТВО, потім вже призначено офіційно головою, якщо я не помиляюсь, було 8 відповідно нами виявлено, задокументовано і затримано. Я можу, для прикладу, знаєте, пригадати, це близько 2 місяців тому, нами розроблялася і була реалізована операція щодо агентурної мережі з числа місцевої розвідспільноти. До її складу входив діючий співробітник СБУ, колишній співробітник ГУР і колишній співробітник СЗР. До даної розробки і реалізації були долучені підрозділи внутрішньої безпеки ГУР, СЗР. І це була така дуже комплексна, цікава розробка і відповідна реалізація. Вони збирали і передавали ворогу інформацію відносно сил оборони, відносно об'єктів критичної інфраструктури по всій території України. Ворог їм за це щедро віддячував відповідними коштами. В процесі документування під контроль за вчиненням злочину, це така передбачена кримінальним процесуальним кодексом, процесуальна форма. Ми вже їм давали відповідну дезінформацію, яка контрольована йшла ворогу, потім в подальшому вже все було реалізовано, всі були затримані. Але це виключення з правил, розумієте? Разом з тим ми самоочищаємося, і саме служба, вона знаходить цих негідників. І яскравим прикладом і своєрідним маркером успішності цього напрямку є те, що всі наші операції протягом останнього року, у нас немає жодного витоку. Тобто ми розуміємо, що поряд немає цього крота, який може дотягнутися до мегаважливих, делікатних наших оперативних задумів і подальших реалізацій. Цей напрямок, він надважливий, перш за все, оскільки він пов'язаний з перспективою всього, що ми робимо, і наших реалізацій, і з безпекою нашого особового складу. Тому ми тут дуже і дуже ефективно працюємо. Чи справді Служба безпеки України причетна до ліквідації таких персонажів, як Кива, Царьов, Татарський? Можете якісь деталі розказати, якщо це так? Питання ви задаєте за адресою, проте жодним чином офіційно ми не будемо визнавати цього, але разом з тим я вам розповім окремі деталі. Так. Ну, наприклад, з кого ви почали? З Києва? Києва. Києва – це
засуджений заочно держзрадник, ценегідник, який зрадив Україну, який працював довгий час на ворога. Окрім того, що він збирав, передавав інформацію, а потім в результаті виїхав за межі неньки України до Росії, де продовжив працювати у вигляді основної говорячої голови ФСБ в проведенні СІА, тобто спеціальних інформаційних операцій, і проведенні ІПСО, інформаційно-психологічних операцій. Він курував ряд агентурних проникнень в Україні, займався в тому числі підготовкою різних диверсійних актів і багато всього іншого. Засуджений заочно, якщо я не помиляюся, до 14 років позбавлення волі. Зброя калібром 9x19, коротка, нарізна, спрацювали в район грудної клітини, подальше контрольний постріл в голову. І він залишився назавжди поряд з місцем свого проживання в Підмосков'ї. Це стосовно Ківи. Татарський, взагалі, негідник, ну, це просто немає слів, як назвати цю особу, я зараз все поясню. До 14-го року він був ув'язнений в тюрмах Донеччини, потім ДНРці його звільнили, і він почав воювати в різних незаконних збройних формуваннях і вбивати українців. Він перебував в так званій «п'ятнашці», в «Востоці» і так далі. Згодом він набрав певної публічної ваги і став так званим рупором Донбаса, рупором Вагнера. В нього було 1,5 мільйона підписників. Він хизувався тим, що він вбивав, гвалтував і багато-багато всього іншого. Свого часу у відношення до наших військовополонених він ввів своєрідну андеграундну тюремну субкультуру. І він організував зґвалтування наших військовополонених. Тому він кармічно відповів перед українським народом. Ви пам'ятаєте той кафетерій в Пітері, підшефний Вагнером? І ту статуетку йому вручили у вигляді його погруддя, такого золотистого, вибачте, циганського кольору. Він її взяв. Да, там було 400 грам термобару, і спрацювала як бритва по відношенню до нього. Тому тут все зрозуміло. Прилєпін очолював один з НЗФів, один з ідеологів російського міру, який просто хизувався на всю Росію і далеко за її межами, що українців потрібно вбивати, як саме це потрібно робити і так далі. Справжній військовий злочинець. Їхав на свою дачу і по дорозі відбулось спрацювання відповідної танкової міни. В той день за кермом був його водій, також військовий злочинець, який вбивав наших співгромадян. Водій загинув на місці, Прилєпін був суттєво і тяжко поранений, дуже травмований був його таз, його ноги, і, вибачте, він залишився без геніталій. Тому на все Боже воля, нехай він так далі і живе, і насолоджується життям. Геренко, генпрокурор ЛНР, який разом з псевдосудами ЛНР засуджував до смертної кари наших воїнів, наших співгромадян, вибухнув в своєму кабінеті разом зі своєю заступницею. До речі, довгий час вони думали, що ракета в вікно залетіла. 800 грам С4, тобто пластиду, було в кабінеті. Кернет, міністр внутрішніх справ ЛНР, особисто організовував катування. В 2014 році перейшов на бік ворога. Зайшов поголитися в перукарню, де він ходив раз в тиждень. Там і вибухнув. Правда, залишився живий, тяжким інвалідом. І далі, далі, далі ми можемо перераховувати, але занадто багато часу ми присвячуємо цим негідникам. Вони віддають кармічні борги перед українським народом. Крапка. Але офіційно вам можу сказати єдине, Служба безпеки України ніяк це не прокоментує і не підтвердить ніколи. Василь Васильович, ну, важко перебільшити заслугу діяльності вашої служби у викритті представників руського міра в церкві. Всі пам'ятають обшуки в Лаврі. Це все дуже успішні операції. Але я хочу спитати про судовий потенціал. Тобто викрити зрадників в церкві – це одне, а вирок суду – це інше. Наскільки судовий потенціал цих операцій? Ну, давайте тоді почнемо відповідь з судових вироків. Їх станом на сьогоднішній день 23. Це різні злочини. Це саме, що стосується... Від держзрадників до класичного розпалювання міжрелігійної ворожнечі.
по підозрах, там, якщо я не помиляюся, 37 підозр і більше 80 кримінальних проваджень. Ви маєте зрозуміти одне, ми не боремося ні в якому разі зі священнослужителями. Але якщо особа в рясі стоїть і по телефону коригує вогонь ворога по мирному кварталу одного з населених пунктів Луганської області, що спільного це має з Богом? Чи може ряса та кадило в такому випадку бути індульгенцією? Звичайно, ні. Ми її притягуємо до відповідальності, як і будь-якого іншого громадянина, іноземця чи особу без громадянства. От і все. Все просто і зрозуміло. Більше того, в нас в Конституції занотований, задекларований принцип свободи совісті. Тобто свободи віросповідання. Ми, як служба, це тільки підтримуємо, повірте мені. Тому, але ну, зрозуміло, що саме це поле, воно є сприятливим для розвитку відповідних ворожих резидентур. Більше того, я, знаєте, от певний такий, пригадаю один історичний факт, можливо, ви про нього знаєте, як завжди ворог підступно використовував церкву по відношенню до України. Успішно використовував. В 1775 році була знищена Запорізька Січ по вказівці Катерини II. Вона завжди Січ їм була як кістка попереду, бо це була вольниця. Це ще тоді був зародок відповідної демократії, такої, звісно, як на Січі, її в дійсності ніде не було. Якщо ми глянемо всю систему, не тільки військову, а й адміністративну, і судову, яка там на той час працювала. Російські війська оточили Січ в той час, коли там всього було 3 тисячі особового складу наших казаків. Всі інші казаки в той час працювали якраз в інтересах Росії. То була російсько-турецька війна, і вони були в поході, їх не було на місці, і вони цим скористалися. Казаки були в оточенні, і саме священнослужитель російський підійшов і каже, невже ми ж православні, відкривайте, ми ж не можемо православну кров приливати, нам потрібно, вибачте, поспілкуватися. В той час Калнишевський, це гетьман наш, він, до речі, возведений в лик святих, він перебував на Січі, перебувала окрема частина старшини. Вони провели нараду, ну і вже священник, який був на Січі, відповідно каже, ну слухайте, ну вже ж потрібно дійсно ніхто. І відкрили. Велику кількість казаків посадили на палю. Самого Калнишевського взяли в кайданки і вивезли на острів Соловки. Калнишевський прожив 113 років. Це унікальна особистість. Він прожив в 300-річчях. Його заточили в темницю і давали йому раз на добу кварту води і скипку хліба через такий отвір. Він просидів 25 років. Там, коли вже пройшло 9 років, тоді йому він осліп від тих умов, в яких його тримали. І йому казали, якщо ти попросиш помилування, то цар тобі дарує свободу. Він відмовився. Це і є наша національна ознака нашого характеру. І, розумієте, навіть там вони не могли зламати. І тут же вам у ПЦМП, священнослужителі, там, де, вибачте, з-під ряси мундір виглядає. І виконується відповідна задача під ширмою. Ну, що тут спільного з Богом? Ми всі віруючі люди. І я в тому числі. До речі, він просидів майже 25 років, і його звільнили тоді з-під варти. Він вийшов, і він уже був повністю сліпий, незрячий, і вже таким, знаєте, аскетом і монахом. Він ще дожив там 2 роки. Нікуди вже він не виїжджав, він не міг переміщуватися. Проте і зараз там знаходиться пам'ятник. Самі русаки, самі наші вороги, вони визнали цю силу і навіть вмурували в стіну Соловецького монастиря відповідну таблицю кам'яну, де закарбовано, що останній гетьман Запорізької Січі віддав своє життя і загинув там, на Соловецькому острові. Тому це яскравий приклад того, як нам помагали товариші в рясах. Давайте про сучасних товаришів в рясах і закінчимо. Павло Лебідь сяде в тюрму? Слухайте, Павло Лебідь перебуває під домашнім арештом, йому оголошені підозри. Сьогодні триває слідство, відповідно до норм чинного законодавства, тому всьому свій час. Василь Васильович, трошки вже далі хочу поговорити про колаборантів, про зрадників, які викрили саме з початку війни Служба безпеки, і скільки вироків по них?
Ну, якщо ми беремо держзради, так, то підозр там далеко за 2000, а вироків суду понад 380. Якщо ми беремо колаборантів, це стаття 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, то їх понад 6 тисяч запідозрених і понад 700 уже відповідних вироків суду. Тобто всі, хто порушив даний закон, вони обов'язково будуть притягнуті до відповідальності. Яка взагалі мотивація людей працювати на ворога? Це ж, ну, це ж не тільки ідейні, це страх, це гроші. Як ви вважаєте? І чи перевіряла служба безпеки, скільки людей служба безпеки перевірила саме вже на звільнених територіях? Ну, відносно мотивації до співпраці, ви маєте розуміти, що тут спрацьовує у ворога, ну, власне, як і у нас, і у всіх агент-туристів, певний комплексний підхід. Ворог шукає кандидатів на вербування. Він бачить певні демаскуючі ознаки там у вигляді так званої ватної підсвідомості, або при наявності певних компроматеріалів, якими вони погрожують. Спочатку вони погрожують при наявності компроматеріалів, потім дають перевірочне доручення, яке особа виконує, вони їй за це платять кошти, вона у них автоматично вже знаходиться на гачку. Може бути варіант, коли в полоні знаходяться близькі родичі, і вони тут же починають фільмувати відео з катуваннями, скидають і домовляються про відповідну співпрацю. Але в подальшому все одно в більшості випадків іде матеріальна залежність, вони починають платити кошти. Тут спрацьовує так званий кнут і пряник. Єдиним лише кнутом ніколи ніхто в такому випадку не працює. Проте існує багато різних випадків. Ворог підходить диференційовано, і ми диференційовано підходимо в процесі виявлення таких проявів і таких злочинних дій. Ну, для прикладу, я навіть пригадаю одну історію. Свого часу ми розробляли і реалізовували одного негідника, державного зрадника. Це був військовослужбовець Збройних сил України, якого ми довго виявляли з генералом Сирським. Він на той час очолював ОСУ в Хортиця, і саме там працював цей негідник. Генерал Сирський нам дуже допомагав в документуванні. І в процесі було зрозуміло, що ворогу він надає всю можливу розвідувальну інформацію, а також інформацію з різних інформаційних потоків України, в тому числі з обмеженим доступом. Нам вдалося його виявити, ми його затримали, він був в званні підполковника. Я не буду казати сьогодні приналежність ні до роду військ, ні до військової частини, але нам вдалося задокументувати, виявити. Я був дуже здивований, коли дізнався деталі його вербування і роботи з ворогом. Він навіть відмовився від заробітної платні в ФСБ і працював ідейно. Хоча сам є корінним мешканцем і уродженцем Волинської області, і його дід потенційно бігав з автоматом серед упівців і воював проти ворога, розумієте? А він так проявився. В процесі роботи з ним з'ясувалося, що він не один, і це також була мережа. І тоді в процесі проведення комплексу заходів нам вдалося задокументувати ще підполковника Національної гвардії, який також там же на Хортиці перебував і працював на ворога. Сприяло нам у цьому керівництво Міністерства внутрішніх справ, і ми їх всіх затримали, ув'язнили. В подальшому вони дали і визнавальні, і викривальні покази. Ну, окремо потрібно відмітити от на цьому такому конкретному прикладі, що керівництво всіх сил оборони дуже сильно переймається наявністю потенційних кротів, витоками інформації. І як тільки ми, як контррозвідувальний орган, починаємо працювати, то нам надається повне сприяння, і вони відносяться дуже з великим розумінням до цього. Росія, погодьтеся, воює не тільки на передовій, на полі бою. Їхня пропаганда просто стає дедалі нахабніше. Ми буквально недавно робили сюжет про те, що Італія, яка допомагає нам зброєю, але там просто зараз іде у всіх містах фільм, альтернативний фільм нашому Маріуполю, абсолютно брехливий, абсолютно пропагандистський. І от відбувається так, з одного боку Україна дає нам зброю, а з іншого боку пропаганда процвітає. Як боротися ось цією російською пропагандою саме за кордоном, саме в країнах, де працюють потужні міжнародні організації? Василь Васильович, що ви думаєте? Дивіться, Росія – це країна фейк, це країна суцільна пропаганда.
От, ну, ми з вами маємо глибше глянути в історію. Взагалі, чому Путлєр от своїми щупальцями тягнеться сюди? Це його життєве кредо. Ми розуміємо, що от на старості років він реалізовує те, про що він мріяв і думав все життя. Я вам поясню. Тому що саме тут, в Києві, Русь хрестилася в 988 році. Що було в 988 році там, в Московії? Там жаби кумкали. Перша згадка про поселення якісь, вона була через 160 років після того, як тут уже Русь хрестилася. Розумієте? І їм постійно хочеться переписати цю історію. На картах до 17 століття навіть Росія назви такої не Московія була. Все переписали, хоча перші джерела, вони все повністю, ну, вони про інші речі кажуть, просто потрібно глибше на це глянути. І Путін над цим працює, і вся їх пропагандистська машина, вони постійно над цим працюють. І для нас, знаєте, ну я принагідно хочу звернути увагу на те, якщо ми вже за Київську Русь заговорили, за ті славні часи, що для нас важлива єдність. Тому що ще на початку 11 століття сини Ярослава Мудрого, як почали між собою чубитися, от крізь віки воно все й тягнеться. Цим скористались то одні, то інші, то Золота Орда і так далі. Ми маємо бути єдиними. Це, ну, розумієте, це як вам навіть от сказати, там є така стрічка «П'ятий елемент». Добро зі злом воювало. От там в кінці було зрозуміло, що п'ятий елемент – це було кохання, якого не вистачає. В нашому випадку це наша єдність середини. Тобто, ну, це по-іншому воно не спрацює. Я вам скажу відверто, я в своїй управлінській діяльності по відношенню до колектива служби, в мене на кожній робочій нараді, вона або в кінці починається, або завершується з того, коли я кажу своїм підлеглим. Значить так. А тепер, не дай Бог, якась от міжособиця між собою прирівнює до роботи на ворога. По тій причині, що нас вона робить слабше, а працює на руку ворогу. Ну, ви розумієте, колектив, всі самодостатні офіцери з своєю історією і з окремими кладовищами ворогів за плечима. І зрозуміло, що десь, але це дає можливість нас, нам бути єдиними. І сьогодні весь народ, він має єднатися, він має глянути в наше славне минуле. І це все в наших венах, в нашій спіралі ДНК. Що таке ДНК? Це як флеш-накопичувач, де кластерно закладена вся історія кожного нашого предка. От потрібно з цього всього дістати героїчну історію і включити її в повноті, і карбувати її собі. Вона є в кожному з нас. Потрібно мати своє «я» національне. І спрацьовує воно тільки, коли ми єдині. Навіть в загальнотактичних науках є таке розуміння «плече друга». От окоп, коли він суцільний, він набагато ефективніший, ніж одиночний, коли ти тут, і тут відчуваєш побратима. Навіть якщо ти будеш, вибачте, поранений, і турнікет тобі накласти, чи БК тобі подати, чи банально води, чи ще щось, в тебе є хтось поряд. Отак воно має бути на всіх фронтах. Всі сили оборони, кожен в межах свого функціоналу, всі і весь народ України. А попереду ворог. Якщо десь тут буде дисбаланс, нічого не спрацює. По-іншому воно не буде. І це потрібно знати, розуміти, карбувати і свято вірити в це. Ми, українці, ми приречені на успіх, ми славні воїни. І це потрібно не те, щоб надіятися на це, ми впевнені в цьому. По-іншому воно не буде. Раз ви заговорили за єдність, чи може успішна робота Служби безпеки, мега успішно, конвертуватися в пильність українців і в єдність, про яку, якої зараз трошечки не вистачає нам всім? Її вистачає, я думаю, її вистачить, але зрозуміло, на певних етапах, так, ви праві, ми бачимо якийсь дисбаланс. Знаєте, ця пильність, вона дійсно має місце. І принагідно, якщо ви за це заговорили, то зрозуміло, що я буду звертатися до глядача і їх спонукати для того, щоб вони дивилися по сторонах, тому що в багатьох випадках ворог, він присутній серед нас. І при появі якихось певних демаскуючих ознак, зрозуміло, що потрібно не цуратися і своєчасно повідомляти органи державної безпеки. А ми вже надамо відповідну правову оцінку, якщо особа варта нашої уваги, ми за нею пильно подивимося і, можливо, вона стане фігурантом. А можливо, навпаки, вона, вибачте, стане подвійним агентом
і буде працювати на благо неньки України. Варіантів дуже багато. Принагідно, я, якщо ми говоримо за пильність народ, взагалі за людей наш, розумієте, ми всі співробітники служби, оперативні агентуристи, і працює не лише колектив служби, а працюють всі ті, хто є нашими негласними джерелами. Я хочу просто подякувати цим людям, особливо тим, хто працює в тилу ворога. Це просто герої нашого часу. Окремі операції, от повірте мені, якийсь кінофільм «Місія нездійснена», навіть незрівнянний з тим, що... Та це просто. А у випадку, коли вони потрапляють до рук ворога, ну про кулю можна тільки мріяти, розумієте? Тому що всі ті різновиди тих катувань, якщо через них пройти і вмерти від больового шоку, це просто страх. І ці люди продовжують виконувати ті задачі. Мій підхід в оперативній роботі і мій підхід як агентуриста, агента – потрібно любити більше, ніж себе самого. Я вам скажу відверто, наша агентура, яка виконує непрості задачі в тилу ворога, вона дуже серйозно заохочується, в тому числі дуже серйозними державними нагородами, в тому числі з рук президента. Я неодноразово казав окремим оперативникам, що ви краще подивіться, ви носите погони, а є цивільні ваші помічники, але вони роблять такі речі, що десь можна позаздрити і штатному співробітнику. Ті люди, які проводять надскладні активні контррозвідувальні заходи в тилу ворога, по відношенню до них у нас взагалі окремий підхід, багатьом змінюється зовнішність, змінюються документи прикриття, установчі дані, але якщо вони вчинили той чи інший героїчний вчинок і реалізували той чи інший оперативний задум, ми про них думаємо і працюємо по життю і підтримуємо. Це повноцінні члени нашої великої оперативної родини. Василь Васильович, ви особисто розробляли операцію навколо колишнього очільника головного управління Служби безпеки в Криму Олега Кулініча і вели його кілька років. Що ви відчували, коли затримували його? Вели не кілька років, трохи менше, але дійсно розробляв я іще з одним своїм побратином з числа співробітників СБУ. А на етапі вже наявності відповідних матеріалів ми продовжували роботи разом з ДБР. Я принагідно можу тільки їм подякувати, а процесуальне керівництво здійснював Офіс Генерального прокурора. Сьогодні дана справа вже передана до суду. У відповідний до закону спосіб зібрані всі відповідні докази. Да, його лінія захисту вони пробують сьогодні сказати на біле-чорне. Але нічого не потрібно, просто глянути в суть матеріалів. Коли Кулініч відзванюється Сівковичу, який сидить в Москві, в кротофермі, в офісі Сівковича Клюєва, і занотовує все, що йому каже Кулініч. А Кулініч йому передає цілком таємну інформацію про нашу внутрянку Служби безпеки України, про мега-делікатні підрозділи, які створюються в системі власної безпеки, і функціонал, і задачі, які вони будуть виконувати. Також передає інформацію відносно військово-політичного керівництва. Всіх періодично називає певними умовними найменуваннями. Є всі зібрані експертизи, фонетичні, семантичні і так далі. Всі докази зібрані, і справа сьогодні в суді. Суд у нас процесуально незалежний. Зрозуміло, що його лінія захисту, а там дуже багато доволі потужних, проплачених адвокатів, які там будуть пробувати щось розповідати. Повірте, все прозоро і зрозуміло, і давайте чекати на вирок суду. Давайте чекати. Чи залишилися на території України якісь представники російського бізнесу, який досі працює? І що робити з тими компаніями, які все одно, так чи інакше, якимось чином ще співпрацюють з країною-терористкою? Так, дійсно, ми відпрацьовуємо в тому числі російський бізнес. Це і санкційна робота, де ми рухаємося разом з РНБО, з членами міжвідомчої групи, а також це робота в межах відповідних кримінальних проваджень. Станом на сьогоднішній день арештовано понад 500 мільярдів відповідних активів і відчужено понад 33 мільярда. Це такі російські гіганти, як Росгаз, Роснефть, Газпром і так далі. Також в розрізі, до речі, цього питання потрібно згадати і за певну законодавчу зміну в нашому кримінальному кодексі, яка була реалізована на початку війни. Це стаття 111 прим. 2 «Пособництво країні-агресору». Тобто це українські наші бізнесмени, які працюють на території Російської Федерації і платять там податки.
Таких кримінальних проваджень також багато реалізовано. І, до речі, так неприємно виглядає, знаєте, коли ми документуємо чергового такого негідника. Я не буду сьогодні прив'язуватися ні до назв суб'єктів господарювання, ні до прізвищ. І ми в онлайні бачимо в межах санкціоновано ухвалою суду негласно-розшукового технічного заходу, як менеджмент, який сидить в Україні, адмініструє все, що відбувається в Росії, тут же заходимо, але вони виходять в публічний простір і розповідають, що вони білі пухнасті, а служба, от вибачте, такі негідні. Слухайте, на двох стільцях не можна сидіти. Не можна платити країні-агресору, яка потім за ці кошти вдягає Росгвардію, купує зброю і робить багато-багато всього іншого. Основне, вони вбивають Україну. Проте, якщо ми вже говоримо за бізнес, сьогодні реалізоване рішення національної безпеки оборони, є відповідний указ президента щодо недопущення тиску на бізнес і відповідно мораторію щодо реалізації якихось економічних проваджень. Тому я за цим пильную. При офісі президента створений відповідний колегіальний орган, куди увійшло 7 представників від великого бізнесу. Я також на контакті з ними. І будь-який прояв, якщо, вибачте, десь на чиюсь думку служба тисне на якісь бізнес, я залюбки вивчу цю ситуацію, розберу на молекули. Якщо, не дай Бог, хтось з співробітників порушив закон, він буде притягнутий до відповідальності. Але повірте мені, 99% таких випадків – це просто лінія захисту їх адвокатів. Тому що жоден прокурор сьогодні не підпише жодну підозру по 111.2, я маю на увазі там, де бізнесують в Росії, якщо там немає переліку всіх відповідних доказів. Але ми сьогодні всі ці провадження, як кажуть, знаєте, розглядаємо під лупою і 7 разів відміряємо, лише один раз відрізаємо, щоб наш бізнес як інституція ні в якому разі не постраждав. Тому що це ті, хто платить податки, хто нам допомагає виготовляти дрони, воювати і так далі. І вони велика частинка нашого народу. І ми також бідкаємося і дбаємо про їх безпеку. Чи є конкуренція між ГУР і Службою безпеки? Я тут недавно прочитала один заголовок: чорні лебеді прилітають лише від ГУР і від Служби безпеки. В ГУРМО свій функціонал, у нас свій. Разом з тим, багато операцій ми проводимо разом. Це, наприклад, як робота на острові Зміїному, або ж ті удари по ворожих НПЗ, за які ми говорили, де ми також багато працюємо разом з ГУРМО. Особисто в мене з паном Кирилом абсолютно робочі, правильні, дружні стосунки. Ми давно відбулися як керівники, як генерали, і, в принципі, маємо своє відповідне ім'я. На середній ланці, можливо, присутня, я її назву така певна, спортивно-оперативна конкуренція в межах дозволеного, не більше того. Але хлопці працюють синхронно, хлопці досягають спільного результату. Ми маємо розуміти, чим більше ми знищимо живої сили противника, розіб'ємо їх бронетехніки, потопимо їх кораблів і так далі, і так далі, і так далі, тим швидше ми переможемо. Тому я лише радуюсь, коли колеги з ГУР мають якийсь черговий свій здобуток, свій трофей, і ми їх у всьому підтримуємо. Чи часто їздите ви до своїх працівників на передову? Їжджу часто, але хочу їздити ще частіше. Не завжди президент мене відпускає, тому що багато різних задач. Але їжджу часто, на початку березня був останнього, крайнього разу. І, знаєте, це для мене така велика мотивація, не лише для хлопців, коли я їх відвідую, вивчаємо чергові плани, плануємо відповідні реалізації, і в тому числі вручаю їх і відомчі нагороди, і державні нагороди від імені президента. І коли під час цього всього я їх обіймаю десь, то це така для мене велика енергетична певна і ментальна підтримка. І повертаючись звідти, це мене надихає до певних таких чергових звершень уже у мене тут, в моїй безпосередньо управлінській діяльності. Я розумію, де мені потрібно прискоритися, що мені потрібно зробити. Василь Васильович, ви не публічна людина, і це правильно з огляду на вашу специфіку, з огляду на вашу посаду. Але мені здається, українцям цікаво буде дізнатися, чому ви вирішили піти в Службу безпеки. Я в дитинстві, в юнацькі роки десь відчував уже на той час відповідний потяг і мріяв бути
правоохоронцем, який буде боротися саме з такими серйозними транснаціональними проявами злочинності і з ворожими спецслужбами, бути відповідним контррозвідником. Тому і цікавився відповідно юриспруденцією, готувався до цього фізично, згодом і вступив до лав Національної академії Служби безпеки України, яку і закінчив, і став офіцером СБУ. Також, мабуть, я відчуваю і певний потяг такий свій генетичний. Скажу вам, в мене бабуся свого часу по маминій лінії, вона під час Другої світової війни воювала на території Польщі і займалася саме диверсіями по відношенню до фашистів і працювала в одному з партизанських рухів разом з регулярними на той час радянськими розвідувальними силами. І навіть є тритомник її, написаний її бойовою подругою, який називається «Таємниця тухольських барів», де описуються всі її подвиги. А дідусь мій пішов на війну рядовим, а повернувся капітаном і воював в танковій армії маршала Рибалка і пройшов дуже-дуже багато складних етапів через всю війну, був багаторазово поранений, зібрав всі можливі бойові нагороди, в тому числі два ордена слави. Я десь на в тому також відчуваю якусь ментальну їх підтримку. Працюєте ви дуже багато, працюєте ви успішно. Ну, все одно, я думаю, що ви хотіли би залишити якийсь свій особистий слід в Службі безпеки України. Про що ви мрієте? Я вам скажу, плані. Я вам скажу відверто, я все-таки мрію за перемогу, і це є не просто мрія, не просто мета, це справжня місія. Це те, по суті, ну, для чого, мабуть, я народився. І от я маю її прискорити і здобути її, і передати нашим дітям в спадок безхмарне небо. Це на сьогоднішній день моє життєве кредо і моїх побратимів, моїх заступників, і керівників департаментів, і керівників середньої ланки. Більшість служби сьогодні живе цим. Якщо ми говоримо безпосередньо за службу, є не просто мрія, я над цим постійно працюємо, ми щодня її маємо посилювати. І ми маємо виростити молоде покоління. Ми розуміємо, ми здобудемо перемогу в будь-якому випадку, але ворог сильний, і ворог історично постійно працював над тим, щоб максимально нашу територію захопити і знищити нашу націю, наш народ. Ми маємо розуміти, що було 13 повноцінних великих воєн з Російською Федерацією. Якщо брати з врахуванням більш менших військових конфліктів, то їх більше 23 в дійсності. Тому ми маємо бути сильними. Це свідчить про те, що сьогодні в нас є час виростити це покоління. І коли ти бачиш, що вони як губка вбирають в себе оцей безцінний бойовий досвід, і от це, ну, для мене, як для керівника, який займається певною управлінською діяльністю, при цьому сам займається і контррозвідкою, і оперативно-бойовими операціями, це є верх якоїсь моральної такої насолоди. Це є розуміння того, що я на правильному шляху. І коли я бачу, що вони зростають, особливо, я ж кажу вам, молоде покоління, яким десь немає в повноті з чим порівнювати, вони саме зараз в повному вирі цих подій, оперативно-бойових операцій, складних контррозвідувальних активних заходів. І це справжня насолода для мене, як для керівника Служби безпеки України. Ну, мабуть, ми робимо все правильно, тому що це, ну, не лише мої слова, а реально топові очільники західних спецслужб просто дуже високо оцінюють. Я не хочу багато щодо цього розповідати, і щоб це не виглядало, я десь чим, знаєте, хизуюся, але повірте мені, ми на правильному шляху. Ви сказали, що ваша місія – перемога. А що для вас перемога? Це здобуття миру на правилах та умовах України, в тому числі повернення наших територій, в тому числі максимальне знищення негідника ворога. Я думаю, так і буде. Слава Україні! Звичайно, героям слава! Я вам дуже дякую, Василь. Дякую.